Время новостей Донбасса. У студії Тетяна Писарєва та Уляна Шумило з мовою жестів. Вітаємо вас сьогодні у випуску. В Україні діє заборона на планові операції. Для кого медики роблять винятки? Сучасний діагностичний центр відкрився в Слов'янську. З яких питань там консультують? На ринках Донбасу зріс попит на пуховики та шуби. Скільки грошей за новий образ готові віддати українки? Пошесть не відступає. Коронавірус забрав ще 20 життів на Донеччині. За добу недугу підтвердили в понад 500 жителів. Більшість випадків зафіксували в Маріупольській об'єднаній територіальній громаді. В Луганській області від ускладнень ковіду померло 6 осіб. Також лабораторно підтвердили 46 випадків коронавірусу. В антилідерах із захворюваності Сєвєродонецьк, Лисичанське, Рубіжне. В Україні за понеділок тест позитивним виявився в майже 12 тисяч людей. Лише за гострою потребою в Україні під забороною планові госпіталізації та операції, бо ситуація з ковідом погіршується. Для кого медики роблять винятки і чи проводять хірургічні втручання в приватних клініках, розповість Максим Чумак. Олексій нещодавно переніс операцію. Гострий апендицит. Розповідає, лікувався у приватній клініці, бо там порадили гарного спеціаліста. Все це обійшлося чоловіку приблизно у 13 тисяч гривень. У знайомих теж була операція, апендицит. Вони звернулися іменно в міську лікарню. Їм обійшлося таких же грошей. Зробили операцію і вже, коли все це витягнули, сказали, що добре, що іменно зараз. То есть, если бы еще на день бы затянули, оно бы там расплавилось, и было бы осложнение. Таке втручання підпадає під термінові випадки. Планові ж операції в Україні поки заборонили, бо звільняють місця для тяжких хворих на коронавірус. Вимоги стосуються і державних, і приватних лікарень. Сьогодні ми не можемо на прикладі якоїсь однієї лікарні розглядати готовність всієї системи охорони здоров'я. Сьогодні поставлена задача нам збільшити досить терміново замість 50 тисяч ліжок, які в нас були до цього готові приймати хворих з коронавірусною хворобою, до 80 тисяч ліжок. За словами медиків, у Маріуполі такі обмеження діють уже з місяць, бо в жовтні місто потрапило до помаранчевої карантинної зони. С 19 жовтня такие ограничения уже были. Некоторые лечебные учреждения ушли полностью на обслуживание пациентов с ковидом. Некоторые частично. Потоки пациентов экстренных были перенаправлены, включая нашу больницу. Поэтому мы не испытываем дефицита в работе. Проте лікарі винятки роблять. В основном это пациенты с онкологическими заболеваниями. Это акушерський період, це пологи, роди, це пацієнти з плановими заболіваннями, які можуть в будь-який момент обостритися. Як розповідають медики, більшість пацієнтів із розумінням ставляться до такої ситуації. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». Сучасний діагностичний центр запрацював у Слов'янську. На реконструкцію та обладнання витратили 170 мільйонів гривень. І все це для зручності пацієнтів. Також запрацювала електронна черга, та й до лікаря можна записатися онлайн. Хто веде прийом у цьому медичному хабі та скільки коштує консультація – подробиці в наступному сюжеті. Діагностичний центр у Слов'янську приймає перших пацієнтів. Пані Наталя записалася до лікаря. Новими умовами вражена. Більш точне обслідування, прогнозування, лікування. Правильний діагноз залежить дальніше правильне лікування. Клієнт номер 2. Підійдіть до кабінету 209. Для відвідувачів запрацювала електронна черга. Вибирає підрозділ, наприклад, органи сечовинно-судинної системи і додатково сам орган, який необхідно обстежити. В даному випадку це УЗД нирок і отримує талон. Рентгенолог, кардіолог, онколог та інші вузькі спеціалісти ведуть прийом у цьому центрі. Це речі, які дозволяють фантастичні, дуже тоненькі ендоскопи. Завдяки такому обладнанню жителі області зможуть отримувати якісні медичні послуги вдома.
Мы здесь имеем очень мощную рентгеновскую технику, имеем мощное МРТ, имеем достаточно сильное эндоскопическое отделение, отделение УЗИ и консультативное, целый этаж консультативное отделение, в котором очень большое количество узких специалистов. Нині областный диагностический центр – найсучасніший медичний хаб у Північній Донеччині. Долго ждали этого события. Вспоминаю, как 4 года назад от людей, жителей города, звучало много вопросов, что же будет с железнодорожной больницей. И сегодня мы имеем два современно отремонтированных и оборудованных хорошей техникой медицинской лечебных учреждения. Одна городская поликлиника, которая находится рядом, и вот сейчас распахнул свои двери диагностический центр. Самое современное оборудование в радиусе 100 километров. Соответственно, начался прием. Прием бесплатный. На створення цього центру з обласного бюджету витратили майже 170 мільйонів гривень. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал Донбас. Допомога травмованому спортсмену та порятунок людини, яка впала з висоти. Такі кадри своїх буднів зафільмували молоді медики на Донеччині. З цього відео вони змонтували ролик. Усе заради того, аби власним прикладом заохотити працювати на швидкий. Що вийшло? Дивіться далі. Екстрена медична допомога Донеччини. Диспетчер 104, я вас слушаю. Перш ніж відправити бригаду на виклик, ретельне опитування. І з початком пандемії обов'язкових питань додалося. Навчала з лицями, які заболіли ковідом, температурою, ще з кашлем, з насморком. Бригада 1 на виклик. Упродовж чергування фельдшерка Анна Сушкіна встигає зробити понад 10 виїздів. Каже, кількість викликів нині зросла вдвічі. Ти сутки працюєш, на сутки ти з життя просто випадаєш. Тому що необхідне час для відновлення. Ганна працює на швидкій 6-й рік. Паралельно навчається у медичному виші. Роботу та навчання так само поєднує і фельдшерка Анастасія Опаріна. Це велика школа життя, яка вчить правильно діяти в екстреній ситуації, вміти не розтірятися. Ми сталкуємося як з травмами, так і з невідкладними різними станнями. Після інтернатури Анастасія стане лікарем із невідкладних станів. Та через надмірні фізичні і психологічні навантаження охочих працювати на швидкій небагато. З групи чоловік 20, зараз в нашій службі працює чоловік 5 всього лише. Можливо, ті, хто вже прийшов працювати на нашу службу, вони зіткнулися з тим, наскільки це тяжко. Дефіциту кадрів медики не приховують. Укомплектованість низька, в основному це більшість людей пенсійного віку, передпенсійного віку. Порядка 33% укомплектованого врачами на скорих помощи. Щоб розповісти про робочі будні екстреної служби і своїм прикладом заохотити працювати на швидкій, фельдшерки навіть зняли ролик. Ми одна команда. Приходи к нам. Стань частю нашої команди. Роботу відправили на конкурс, який влаштував фонд Ріната Ахметова. Ролик визнали одним із найкращих. За це екіпаж отримав ноутбук. Відео для конкурсу знімали медики, які працюють на автівках, наданих у межах проєкту «200 швидких для України». Державні медучреждення во всіх регіонах отримали 200 спецавтомобілів з самим сучасним обладнанням, способних преодолівати бездорож'я. Це крупніший вклад одного благотворителя в державну медицину України за все время независимости нашей страны. Машина, которую нам предоставил фонд Рената Ахметова, современная техника, современное оборудование, современный автомобиль. И на его счету, скажем так, и на счету медиков, которые в нем работают, уже не один десяток спасенных жизней и здоровья людей. Автомобили, надані медзакладам у межах програми 200 швидких для України, нині активно задіяні в боротьбі з епідемією COVID-19. Ольга Коваленко, Олексій Куделя для телеканалу «Донбас». Яким буде Слов'янськ за 5 років і чого чекати після місцевих виборів? Саме ці питання сьогодні обговорювали активісти, бізнесмени та політологи. Засідання проходило без кандидатів на посаду міських голів, аби уникнути передвиборних агітацій. Тож, які прогнози – дивіться далі. Місцеві бізнесмени та активісти зібралися, аби обговорити, за яким шляхом буде розвиватися Слов'янськ після виборів. Насамперед йшлося про ризики, що можуть бути, якщо переможе той чи інший кандидат. Деякі претенденти на посаду обіцяють те, що виконати не зможуть, бо це не в їх компетенції, розповідають політологи. Это политическая манипуляция, поскольку на каждом уровне, на уровне, на
уровне любого органа власти существует свой уровень компетенции. И, соответственно, понятное дело, что мэр города не может решать большинство вопросов, которые находятся в компетенции центральных органов власти и на которые он попросту не может влиять. Крім того, фахівці зауважили, на місцевих виборах політика має бути на другому місці, адже економіка та вирішення нагальних проблем у конкретних населених пунктах у пріоритеті. Я считаю, что эти выборы должны быть последними на партийной основе, да тем более с такой разрушенной специфической системой, где на первое место выходит список, и мажоритарный округ оказался на втором месте. Нужно возвращаться к полноценной мажоритарной системе на всех уровнях местной власти, и партии никто не мешает поддерживать того или иного кандидата и работать уже на уровне організованих органів власті, формує там групи. Організатори заходу зазначили, хоч раніше кандидати на посаду мера Слов'янська були однопартійцями, нині в них зовсім різні передвиборні програми. Второй тур будет в это воскресенье. И именно поэтому мы решили провести этот круглый стол сейчас, чтобы поговорить о выборах в контексте будущего и о будущем в контексте выборов. Славянск — это просто вот иллюстрация, лучше не придумаешь. Здесь два кандидата, Вадим Лях, действующий городской голова, и Павел Придворов. Они по-разному строили свои избирательные кампании и даже коммуникацию строили по-разному в целом. Обговорення тривало 2 години. Жодних рейтингів експерти не надали, бо це могло бути розцінено як маніпуляція. До того ж, на захід умисно не запрошували представників політичних сил і кандидатів у мери Слов'янська. Олександр Котельніков, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Людей чимало та попиту немає. На ринках Донбасу покупці беруть усе менше товарів, бідкаються продавці. Замість свинини жителі обирають картоплю та капусту, купують менше молочки. Чому? І чи будуть знижувати від того ціни торговці? Цікавилася Олена Успенська. У будні на ринках Покровська людно. Овочі містяни беруть охоче, бо ними запасаються на зиму, говорять продавці. Капуста коштує 7-8 гривень, картопля в середньому 9-10 за кілограм. Черг на м'ясних відділах немає. Єгор купує для родини сало. На 115 гривень. Ні, просто засолити, поїсти. Можете на тормозок. Від 100 гривень правлять за свинину. М'ясо, чесно, не беруть. Ну, 100 гривень от задній час у нас. Дуже плохо. А людей грошей немає. Пані Ірина торгує яловичною. Кілограм якоті по 140 гривень, теляча грудка за 120. Наоборот, подешевіло. Тому що реалізації немає. Людей немає на ринку. Дуже мало заболізні. Домашня курятина від 80 гривень за кіло. Пані Вікторія вирощує, продає свійську птицю. Ось це, давай візьмемо курицю. 200 гривень. Куриця побільше 3-кілограмова, 240. Скажу вам чесно, невигідно. Зерно дуже подорожало. Пані Лариса привезла продукти з села. За літр молока править 20 гривень. Узимку ціна піде вгору, вважає жінка. Тюк соломи стоїть 40 гривень, тюк сіна 70-75 гривень. Ну, відповідно, буде дорожати і молоко. Сир селяни продають по 50 гривень за кілограм і 120 просять за літр сметани. Буде дорожати, тому що молока немає. Молока менше і менше. Треба, щоб воно дорожало, тому що все дороге. Зерно дороге і корма теж. Фабричні яйця на покровських ринках від 16 гривень за десяток. Подешевіли. Були дорожі. Якщо дешеві, беру побільше. Домашні – від 25 гривень. Коли люди їздять, тоді беруть. Коли нету, люди не беруть. Стрімке здорожчання продуктів продавці прогнозують ближче до новорічних свят. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Показали найнебезпечніші місця. В Сєвєродонецьку підлітки створили фотопроєкт. На світлинах – об'єкти міста, куди, на думку дітей, краще не зазирати. Хто підтримав таку ідею і скільки примірників фотозбірки вже надрукували, з'ясовував Максим Кондратенко. На дитячих світлинах – місця в Сєвєродонецьку, які краще оминати. Це сторінки наших велодоріжок. Просто подивіться, наскільки воно не
пристойному вигляді, бо дитина може впасти. Це зарощі кущі. Недобудови, підворіття, покинуті будинки – все це можна побачити в альманаху. Олександра з ще 15 підлітками півроку не випускала з рук фотоапарат. Ми допомагали один одного, щоб зробити кадри більш калоритні, більш такі насичні, цікавіші, для того, щоб передати ту біль, ту ситуацію, ту проблему, яка є у нашому місті. В об'єктив, окрім велодоріжки, потрапив скандальний скейт-майданчик. А ще приватна, але відкрита для всіх, недобудована висотка, де регулярно гине молодь. Так, це страшне здання. Вони лазять отам, наверху, діти. І випадають потім, або там внутрі падають. Нам видно з роботи, раз і лазять. Триматися подалі автори радять своїм одноліткам від 50 місць. Який би квартал ми не заходили, практично в кожному кварталі качелі, які представляють опасність. Це болти, це крюки, це фундамент, на якому стоїть ця качеля. І от, звісно, діти глибше вникали в цей питання. У жителів Сєвєродонецька ходило все в привичку. Жителі ходять, двигаються, ходять на роботу. Вони, може, і бачили ці всі опасні місця, але на це вже ніхто не звертав увагу. І коли ми почали фотографувати, то у дітей виникало дуже багато питань. Містяни говорять, вимушені користуватися тим, що є. Убрати тут красиво, убрати ось ці всі железяки, які заржавіли, поставити нормальний стадіон, зробити, і дерев'я куча насадити, трави. Мені цікаво було, що це за місце, але мені ніколи не було страшно, коли я тут приходив. Ідею створити такий альманах підтримали поліцейські. Ми були як в ролі акторів під час проведення зйомок цих небезпечних місць. Як патрульна поліція намагаємося найчастіше патрулювати такі місця, аби виявляти там дітей, аби, не дай Боже, там дитина загубиться. Поки надруковано лише кілька примірників фотозбірки, але підлітки мріють про великий тираж, аби про небезпечні місця дізналися в кожній школі. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». На вулиці вдарили перші морози, тому і попит на шуби та пуховики збільшується. Що обирають собі на зиму українки та скільки грошей готові віддати за новий образ, розкаже Валерія Семічихіна. Анастасія влаштувала собі шопінг, шукає зимову куртку в межах 3000 гривень. Подлиннее, потеплее. І темний, щоб не сильно видно, як пачкається, не сильно часто стирати. Я не люблю меха зовсім. Це вже давно виглядить старомодно як-то для мене. Ціни на теплий одяг суттєво не змінилися у порівнянні з торішнім сезоном. Можна знайти убрання й за 1500. З наповнювачів як натуральний пух, так і звичайний синтепон. Більш довгі варіанти предпочитають жінки постарше. Это 30-40 лет. А молодежь предпочитает более короткие варианты, более яркие варианты. Они у нас тоже довольно теплые. На рынку теж обрати є з чого. Куртка до коліна 1500, китайское пальто с чернобуркой 3500, без меха парочка идет 2300. Пропонують ще й зимове пальто. Та від такого верхнього одягу останнім часом жінки відмовляються, бо в машинці його не випереш. Кашемірове пальто ви тільки повинні в хімчистку здавати. Або ручна стірка, акуратно щоточкою. І, ну, треба просто повозитися, щоб самому постирати. А ось соболь, норка та нутрія цьогоріч не у тренді. Хочете собі шубу та ще й з натурального хутра? Прихопіть побільше грошей. Ціни на норку стартують від 10 000. Куди дешевший одяг із екоматеріалів, тому й популярний серед молоді. За екошуби правлять трохи більше 1000 гривень. А головне, при їх виробленні жодна тварина не постраждала. Валерія Семічихіна, Володимир Безубляков, телеканал «Донбас». На сьогодні це остання інформація. Дякуємо за увагу. Носіть маску, дотримуйтесь дистанції, будьте здорові. Побачимось.